Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка 9-го ексклюзивного абонементу «Укрпошти». Він присвячений високим спортивним досягненням України, попри повномасштабну війну. Українська збірна по футболу вийшла у фінальну стадію Євро-2024. Юнацькі збірні Ю-17 та Ю-19 гратимуть в Єврочемпіонатах, а Олімпійська збірна з футболу дебютує на цьогорічних Олімпійських іграх. Подобається мені таке пакування, сподіваюся, і надалі будуть так пакувати філателію. Тут у нас наш улюблений пес-патрон. Це у нас аркуш марок-наліпок. Я спочатку подумав, якийсь флаєр чи білет на футбол. Самі марки круглі з зображенням м'яча. На оберті у нас коротка інформація про марки. Вартість такого аркушу 120 гривень. Далі у нас листівка з маркою та штампом першого дня. Україна вперед, Київ 01001. Вартість листівки 40 гривень. І останній у нас конверт першого дня з зображенням футболіста. Марка з м'ячем та штамп першого дня з стилізованим гербом. 01001. Київ, Візбаден. Вартість конверту першого дня 40 гривень. Візбаден – це місто в Німеччині, де сьогодні відбулася презентація цієї марки. Саме в цьому місті зараз перебуває українська збірна, яка там тренується перед фіналом Євро-2024. Напишіть, чи слідкуєте ви за футболом і чи будете вболівати за нашу збірну. Бажаю перемоги нашій збірній, будемо за них вболівати. Це вже не перша марка, присвячена футболу. Таке враження, що «Укрпошта» – активні вболівальники футболу. А ось з Усиком та іншими боксерами марок не було. Тільки Кличко в 2010 році. Чекаємо на марку з Усиком. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.